Своїми танцями, каже 14-річний Назар Ігринюк, наближає українську перемогу в тилу. Його батько – на полі бою з 2015-го. Так як він связист, йому Бандера Павери дуже допомагають, він заряджає рації і допомагає зі зв'язком. Казали би просто танці, але я можу допомогти своїй країні, і це мене дуже сильно радує. І, ну, хоч якось я допоможу, наближу нас до перемоги. Вихованці танцювального клубу «Веснянка» під час благодійного концерту 1 липня зібрали кошти на зарядні станції для потреб ЗСУ. Ціна одного Бандера Павера – 28 тисяч 915 гривень. Сьогодні 19-му окремому стрілецькому батальйону таких зарядних станцій передають дві. Він буде підключатися до Старлінка. Є рації, все є, але, ну, відповідно, противник може користуватись тим, що він це глушить. А, наприклад, інтернет, слава Богу, як кажуть, не глушить. Таким чином Бандера Павери нам допоможуть бути завжди на зв'язку. Він може використовуватись в різних сферах, там, побутових, військових целях, там, зв'язком зв'язані. Але в основному це буде робота іменно на передовій. Під час благодійного концерту, каже керівниця ансамблю танцю «Веснянка» Валентина Мадзій, танцювали козацьку програму. Такий концерт, назва його була «Козацькому роду нема переводу». Зараз душі козаків допомагають Україні в перемозі, а ми є нащадками козаків, ми юні козачата, звичайно, що ми таке собі наступництво. Ми взяли козацьких танців, жартівливі. У 19-му стрілецькому батальйоні служать колишні вихованці танцювального клубу, розповідає керівниця, і показує подарований ними прапор батальйону. Троє танцівників – це бійці, які колись були самі такими самими танцівниками, як хлопці, які стоять у мене за спиною. Побачили афішу, побачили герб батальйону, вони зайшли, і виявилося, що ми всі знайомі. Ось, і так сталося, що ці бандерпари ми передаємо саме туди, де ці хлопці служать. До збору коштів долучилися і волонтери. Координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло каже, купували зарядні станції українського виробництва. Зібрано було на благодійному концерті суму в розмірі майже 38 тисяч. Ну і ми, звичайно, що вирішили, що нам треба дозбирати, щоб купити дві зарядні станції. Тому на одній із акцій наші волонтерки плели вінки, це були купальські заходи. І наші волонтерки таким чином теж долучилися до збору. Відгуки маємо від військових і знаємо, що такий пристрій, він буде корисний для цілого підрозділу. За словами Валентини Мадзі, ансамбль танцю «Веснянка» і надалі буде організовувати благодійні концерти та збиратиме кошти на потреби Збройних сил України. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.